За 7 днів Бог створив світ. З 7 днів складається тиждень. Є 7 християнських чеснот і 7 смертних гріхів. З 7 кольорів складається веселка, а з 7 нот – музичний ряд. Та й чудес світу також 7. Сподіваюсь, що наведених прикладів достатньо, щоб ви зрозуміли, що цифра 7 магічна і незвичайна. А в давнину ще й вважалося, що вона керує простором і часом. Отож, запрошую вас на мандрівку в часі, простором львівських вулиць, по 7 об'єктах нашого міста, які сміливо можна назвати 7 чудес Львова. І, мабуть, дуже символічно, що починаємо ми нашу екскурсію від будівлі, позначеної щасливим номером 7. Дзвіниця Корнякта війшла в список чудес Львова як найвища споруда старої частини міста. Опинившись біля неї, відчуваєш величезну концентрацію людської енергії, накопичуваної тут століттями. А якщо вам пощастить, то ви почуєте голос 4-тонного дзвону Кирило. Колись Кирило був відкритим дзвоном і не давав спокою жодній заблукалій душі в найвіддаленіших частинах міста. Однак суд угамував його у в'язниці. А за що? Про це та про багато іншого ви почуєте під час екскурсії. Щоб оцінити наше наступне диво, запрошую вас пройти через Львівську тріумфальну арку. Глинянська вежа завжди стелить м'яко дорогу єдиною у Львові дерев'яною бруківкою. А чи знаєте, скільки їй років? А в чому секрет її довголіття? Дізнаєтесь у Львові. Бернардинський собор – найбагатший храм Львова. Інтер'єр храму в основному створений у першій половині 18 століття, коли в мистецтві всевладно панувало бароко. Тоді храми не мислились без помпезних розписів і пишних вівтарів. Отож, 17 дерев'яних вівтарів цього храму розкажуть вам кожен свою історію. А запрестольний образ повідає таємницю одного з католицьких орденів. А хочете перевірити, чи щасливі ви в коханні? Призначте побачення під Бернардинською дзвіницею. Третє диво – львівський Тадж-Махал. Мавзолей, що зветься Каплицею Боїмів. Ця будівля – це Біблія в камені, яку можна прочитати, навіть не знаючи букв. Здається, що десь у цій каплиці заховано якийсь дорогоцінний скарб, а можливо і душа Львова. А Христос, який сидить на куполі, оберігає цей скарб. Дивно, що ця каплиця для мертвих, адже в ній у десятки разів більше життя, ніж у будь-якій іншій кам'яниці. Здається, саме тут немає межі між життям і смертю. А зайшовши всередину, ви побачите, як насправді виглядає небо. І куди ж веде хід за одними із дверей усипальниці? Палац графів Потоцьких – четвертий об'єкт у нашому списку. Він потрапив до нього не тільки як найрозкішніший житловий будинок нашого міста, але й через те, що наче переносить нас до Парижа. Він виконує роль Лувру у Львові в прямому і переносному значеннях. Сьогодні його стіни служать прихистком для Львівської галереї мистецтв, найбільшого художнього музею України. З палацом пов'язано багато історій, щасливих і не дуже. Але поруч, зовсім поруч, блукає привид. Хочете дізнатися, чий? А, можливо, вас зацікавить те, хто є живою легендою цього палацу? Завітайте до Львова!
Є у Львові місця, які завжди були і, очевидно, надалі залишатимуться виключно в його центрі. Хтось вимолює тут благословення біля статуї Богородиці, інший шукає політичної правди коло пам'ятника Шевченкові. А нас проспект Свободи заведе до львівського чуда під номером 5. Національний театр опери і балету імені Соломії Крушельницької. Саме цією будівлею львів'яни зустріли 20-те століття. І ось уже понад 100 років слугує вона для нас храмом прекрасного, піднімаючи наші душі на нові творчі висоти, де на нас, як завжди, чекає хто? Відповідь на це запитання знайдете в численних скульптурах, що прикрашають дану будівлю. А коли заглянеш всередину, то зразу забудеш про зовнішній світ. Тут співати хочеться не тільки на сцені, а навіть у фойє, на сходах, у проходах, уже не кажучи про дзеркальну залу, в якій перетворитися б на сонячного зайчика і стрімголов бігати по стінах, стелях, дзеркалах, торкаючись цієї неймовірної краси. А можливо, вам пощастить і ви побачите гордість театру, сценічну завісу авторства всесвітньо відомого художника Генріха Семирадського. Будинок вчених, колишнє шляхетське казино. Саме тут збиралося добірне товариство, велися неспішні розмови, вигравалися та й програвалися величезні статки. Щасливці мандрували додому, невдах іноді знаходили в сусідньому парку. Але не про них сьогодні мова. Добре продумана система під'їзду і симпатичне подвір'я заохочують відвідати внутрішній світ кам'яниці, що гордо презентується найрозкішнішими і найдорожчими у Львові дерев'яними сходами. Тільки тут ви побачите картини з використанням унікальної для Львова технології. Дізнаєтеся, що ж знайшли реставратори за одним із дзеркал? І з чого насправді зроблені атланти, які завмерли в експресивній спробі втримати балкони? Останній в нашому списку – об'єкт, який завдяки вдалому розташуванню неначе домінує над цілим Львовом. Величний ансамбль собору Святого Юра – творіння найзнаменитіших архітекторів того часу, серед яких і львівський Мікеланджело, Іоанн Георг Пінзель. Покровитель цього храму – Святий Юрій, одночасно є й патроном нашого міста. Можливо, саме тому і сталося чудо, що, незважаючи на свою бурхливу історію, Львів не загубився на сторінках літописів, а й досі милує наше око своєю красою. Собор Святого Юра – духовна святиня греко-католиків усієї України. Тут зберігаються численні реліквії християнського світу, серед яких важко виділити найціннішу. Спробуйте зробити це самі для себе. А найбільше чудо в житті кожного з нас – творить, звичайно, любов. Та це вже тема нашої іншої екскурсії – романтичний Львів.